25 років тому на виконання постанови Міністерства України у справах молоді і спорту було підписано розпорядження про створення Центру інвалідного спорту у Херсонській області «Інваспорт». Біля витоків створення цієї організації стояло багато фахівців фізичної культури та спорту. З розпадом Совєтського Союзу у нас пішли нові віяння. И одно из таких вот ответвлений в спорте обратили большое внимание на развитие спорта, пропаганду спорта среди инвалидов. До этого практически у нас никаких соревнований не проводилось. Проводились по отдельным нозологиям, там среди слепых, глухих. А тут уже начали развивать этот спорт среди инвалидов. И на сегодняшний день уже на всех паралимпийских играх по всем нозологиям принимают участие спортсмены Херсонщины. Першим керівником центру було призначено Анатолія Давидченка, а потім начальником центру інвалідного спорту став Микола Сушич. Найвагоміший внесок у розвиток спорту осіб з інвалідністю зробив заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури та спорту України Іван Міщенко. Чемпіонами не рождаються. Чемпіоном стати потрібно багато усилий, багато труда, труда і спортсмена, труда педагога, труда организаторов, поскольку эта категория спортсменов, она требует себе особого внимания, особых подходов, особых конкретных программ, которые у нас есть и действуют на уровне государства. Головні завдання центру – залучення людей з інвалідністю до занять фізичною культурою та спортом як ефективного способу реабілітації та їх соціалізації в суспільстві. Сьогодні «Інваспорт» – це розгалужена система роботи не тільки у Херсоні, а й у районах області. Нині до занять спортом залучено 345 осіб з різними вадами. А як було раніше? Раньше были, существовали спортивные общества, такие как «Кола», «Спартак», «Динамо» и так далее. И вот «Спартак», как профсоюзное общество, вот ему было поручено заниматься именно различными нозологиями. Их тогда было всего лишь два. Это работа была спортсмена слабослышащими, то есть глухонемыми, и спортсмены с плохим зрением или со слепыми. И вот тогда уже как появилась вот эта мысль такая сверху от руководства о том, что нам необходимо создавать специализированную организацию, и которая бы охватывала все нозологии, то есть и спортсменов с повреждением опорно-двигательного аппарата, это с умственно отсталыми детьми, там, и, как солнечными вот этими детьми и так далее. Пріоритетним напрямком діяльності є підготовка та відбір спортсменів до складу збірних національних команд та участі паралімпійських та дефлімпійських ігор. У 2018 році до складу збірних національних команд України та резерву війшли 28 спортсменів. При Херсонському центрі «Інваспорт» створено 50 спортивних груп і 17 видів спорту. Культивуються баскетбол, легка атлетика, плавання, стрільба із лука, теніс настільний, вільна боротьба. Шахи і шашки почали розвиватися у центрі з 2005 року. Сергій Григорчук, майстер спорту України, член національної збірної команди з шахів, срібний та бронзовий призер чемпіонатів світу. Мечта добиться еще в спорте как тренером определенных, скажем так, достижений. То есть показать просто ребятам, помочь другим ребятам это сделать, то, что я сделал. Собственно, сделал сам, научить другого. Починаючи з 1995 року, спортсмени центру беруть участь у чемпіонатах світу, Європи, паралімпійських, дефлімпійських та глобальних іграх. Юнаки молодшого віку виступають на всеукраїнських спартакіадах «Повір у себе». Херсонські спортсмени на паралімпійських іграх здобули 5 золотих, 4 срібних, 4 бронзових нагород. Зіркою паралімпійських ігор 2016 року стала Єлизавета Мережко, здобувши 4 золотих і бронзову нагороди. У серпні нинішнього року Єлизавета взяла участь у чемпіонаті Європи з паралімпійського плавання. Привезла 5 золотих і 3 срібних медалі. У кожного спортсмена найголовніша ціль – це паралімпіада.
ну, в моем случае, у кого-то это Олимпиада. Но есть какие-то промежуточные небольшие цели, это чемпионаты Европы, чемпионаты мира, даже чемпионаты Украины. И когда ты их достигаешь, даже наступает какой-то определенный такая пауза такая психологическая. Ты это должен пережить, собраться и работать дальше. Прославили Херсонщину і легкоатлети. Заслужений майстер спорту з легкої атлетики Вікторія Кравченко, яка стала трьохкратною срібною призеркою паралімпійських ігор у Пекіні і Лондоні. Спорт мене відновив. Благодаря спорту я доказала, прежде всего, себе і всім остальним, я така, як всі. І нет нічого невозможного. Стоїть себе поставити ціль і йти к своїй цілі, несмотря на що. У тебе все вийде. Медальний залік Херсонщини на паралімпіадах поповнили Іван Доценко, срібний призер 14-х паралімпійських ігор з футболу, чемпіон 15-х паралімпійських ігор, майстер спорту України міжнародного класу. Adding to it here. What a goal! The Ukraine captain again. Не відставали від паралімпійців і спортсмени з вадами слуху. Роман Будзинський вперше для Херсонщини виборов золоту медаль з волейболу. Сергій Крук, Володимир Турков, Наталія Урсуленко, Юлія Кисельова поповнили медальну скарбничку Херсонщини золотими, срібними, бронзовими нагородами з легкої атлетики. На Петренка, де інтернат у нас, от я почав там потихонечку набирати дітей і з ними там працювати. От. Там появились таланты такие, как Турков Володя, он чемпион мира вот, среди ну, спортсменов с нарушением слуха. Потом Круг Сергей, то же самое оттуда с интерната, Урсуленко Наташа, те, которые завоевали, вот, они стали чемпионами мира и дефолимпийскими чемпионами. Перспективними спортсменами Херсонщини є Світлана Півень, легка атлетика, Дмитро Грицеєнко, пауерліфтинг, Богдан Омельчук. Спорт – це огромний опыт для мене, ці поїздки, ці турніри, все це для мене щось нове для початку було. Зараз вже це звичне діло, але це така школа життя, яка без нього я не знаю, ким би я був зараз, це було б дуже складно. Для мене зараз такий момент переломний якийсь, не знаю, думаю об этом, о цілі в житті, да? Ну, в общем, не тільки в спорті, да, в общем. Для мене я хотілося б як-то служити людям. Велику надію Херсонщина покладає і на ветерана паралімпійського руху, майстра спорту зі стрільби із лука Ларису Міхньову, на Яну Лебідєву, яка з чемпіонату Європи 2018 привезла срібну і бронзову нагороди. Підготовка була на високому рівні, намагалися показати як максимально найвищий, найбільший результат. Для світового рекорду дистанції моєї метання диску 14 метрів 93 сантиметри виявилося достатньо, щоб побити. Цей рекорд тримався 23 роки і у 2018-му я його побила. Важливу роль у підготовці спортсменів з інвалідністю та досягнень таких результатів відіграють тренери Сергій Сергієв, Олексій Тімолаєв, Ела Бенедик, Сергій Мягков, Вадим Нікулін, Юрій Гусєв та інші. Ставимо задачі на наступний рік. Попадання на паралімпіаду – це основна задача буде. Ну, идем к этой цели. Подготовка ежедневная, тяжелый труд совместный с Лизой. Яна показала европейские рекорды в метании копья и толкании ядра с установлением ну, на таком уровне соревнований личных рекордов. Так что я считаю, что мы в принципі, достигли того, що чого хотіли. За 25 років діяльності підготовлено 6 заслужених майстрів спорту України, 13 майстрів спорту України міжнародного класу, 26 майстрів спорту України. Низці фахівців присвоєно звання «Заслужений тренер України», «Заслужений працівник фізичної культури та спорту України», «Почесний працівник фізичної культури та спорту України». Надіємося на подальші перемоги наших спортсменів. Звичайно, це буде те досягнення, яке достойно відзначить наше 25-річчя.
Напередодні ювілейних святкувань у Херсонському краєзнавчому музеї урочисто відкрито експозицію досягнень спортсменів з інвалідністю. Це як свідчення значимості результатів, мужності людей, які повірили у себе і які змусили світ зробити це. Ось у кого варто навчатися прагненню до перемоги. Херсонський обласний центр «Інваспорт» та дитячо-юнацька спортивна школа інвалідів проводить невелику, а величезну, без перебільшення, роботу по залученню цієї категорії дітей, дорослих до систематичних занять фізичною культурою і спортом. Є яскраве минуле, є яскраве сучасне. І я вірю і бажаю нашому центру «Інваспорт», нашій дитячо-юнацькій спортивній школі інвалідів яскравого майбутнього. За спортивні досягнення спортсмени і тренери Херсонського «Інваспорту» відзначені високими державними нагородами. Вони – гордість нації і справжній приклад для наслідування.